У Запоріжжі відкрито центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. З початку повномасштабного вторгнення у нас на території нашого регіону на сьогоднішній день близько 2000 безвісно зниклих наших громадян. У криміналістичній лабораторії будуть оперативно встановлювати ДНК людей. За допомогою даних аплікаторів ми відбираємо біологічні зразки. Це може бути як бокальні епітелії людини, так і біологічні зразки. Це може бути кров, сперма, кістковий мозок. Останній, коли був у нас прийом, ми застосовували, де у нас загибло було 11 чоловік. Ми встановили за допомогою приладу 10 ДНК-профілів невстановлених трупів загиблих. Відібрали букальні епітелії у родичів загиблих та провели порівняльний аналіз. Методи роботи різні – від процесуальних до агентурних та розвідувальних. Оперативники шукатимуть цивільних, з якими втрачено зв'язок, і вони перебувають на окупованій території, утримуються в місцях несвободи чи депортовані до РФ. А також військовослужбовців, які потрапили у полон. Зробимо все на те, щоб зробити контакт між нашим центром в Запоріжжі і центром, який знаходиться при Службі безпеки у місті Києві. До роботи залучено 40 поліцейських та регіонального координатора Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Це перший подібний центр в Україні. Із його розміщенням допомогла компанія «Метинвест» та комбінат «Запоріжсталь». Ми дуже розуміємо, як важливо повертати наших людей до сімей, давати сім'ям визначеність, що відбувається з їхніми родичами, близькими. І тому ця праця дуже важлива, та праця, яку ви робите, вона дуже важлива. І для нас честь, і це наш обов'язок посприяти вашій роботі. Центр розшуку і приймальня громадян знаходяться за адресою вулиця Пивоварова, 4А. Всі переживають за цей напрямок роботи і будуть виконувати максимально. Зусилля будуть надавати для того, щоб знаходити людей.